Таїсія Лисенко евакуювалась до Запоріжжя села Преображенка з двома дітьми. Каже, дізналася про відкриття інформаційного центру соціальних мереж. Звертаємося в питання соціальних виплат та навчання старшої доньки. Як буде навчатися, бо їй 9 клас закінчувати, а треба бажано, щоб навчалася вона по книжках, не по комп'ютеру і не по телефону. Запропонувала звернутися до начальника освіти, уточнити їхні плани, які вони планують надалі на початок навчального року. Якщо вона з'ясує, що вони не планують нічого, значить потрібно десь в Запоріжжі влаштовувати дитину. Анна Сливка з села Малинівка Пологівського району в інформаційному центрі хоче укласти декларацію сімейним лікарем. Ідентифікаційний код є, тому що звертаюся з приводу консультацій, надання медичної допомоги, випуска рецептів за програмою «Доступні ліки», надання електронних направлень до вузькопрофільних спеціалістів, проходження медогляду і просто консультація терапевта. У центрі консультують 30 фахівців від 15 громад. Ще п'ятеро – від служб соціального захисту та пенсійного фонду, розповідає голова Пологівської районної адміністрації Артур Крупський. Це питання основний масив – це розміщення, проживання, компенсація за проживання, ну і, звичайно, гуманітарна допомога в якості продуктових наборів. В основному звертаються так, що нам вже відомо, да, що ми самі таке пройшли вже тут. Ми теж переселенці, теж вже кругом це все пройдено на собственному опиті. Ми з вами відвідували Мелітопольський хаб, зараз організований Пологівський, завтра ще відвідуємо Васильівку, відповідно Васильівський район громади і громади Бердянського району. Тобто фактично витворюється модель, в якій кожна громада опікується своїми мешканцями, забезпечує їх вирішення всіх нагальних потреб, проблем розв'язання, ну а район безпосередньо координує цю діяльність. 80% території Пологівського району тимчасово окуповано російськими військами. Решта – у зоні активних бойових дій. Звідти продовжують евакуювати людей. На сьогоднішній день 82 тисячі залишається ще на територіях. Найбільше 25 тисяч залишається у нас на території Токмакської громади. 50% – це близько 7 тисяч залишається в Токмачанській громаді. І найменш всього у нас громада була 3,5 тисячі населення Малинівська. Там залишається 160 людей. В Оріхівській – до 5 тисяч і близько 3 тисяч залишається в Голіпільській громаді. Інформаційний хаб «Допомога поруч» у Палаці культури «Орбіта» працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 14 години. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.